У Запорізькій області активно готуються до старту курортного сезону. Вже другий тиждень рятувальники обстежують узбережжя Азовського моря. Що шукають, розкажуть мої колеги. Щойно світається, вантажівка з аквалангістами паркується прямо на пляжі курортної Кирилівки. Рятувальники перевіряють спорядження. Це льовочний апарат. Через нього производиться. І занурюються в море. Та за кілька хвилин виходять на берег. В руках важкі та небезпечні знахідки. Найбільше з цього знаходиться це каміння і металеві прути, там мішки, набрані піском. Те, що не в змозі підняти руками, витягують за допомогою лебідки та потужного Уралу. Роботи не початий край, кажуть рятувальники. Із 200 наявних пляжів дно стало безпечним лише на 75. А це близько 19 тисяч квадратних метрів дна акваторії. Як правило, весь цей небезпечний мотлох прибуває до берега після зимових штормів, кажуть місцеві. Об'єм роботи в цьому році особливо великий, тому що після зими настільки та стихія у нас навіть забрала повністю частину пляжу. Тиждень-два і на Азовське море поїдуть перші відпочивальники, тож рятувальники поспішають. Адже офіційно купатися дозволяють лише там, де дно обстежать водолази. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запорізька область.